Рада без голови. Спікера Дмитра Разумкова звільнили з посади. Хто підтримав відставку, крім монобільшості, і коли призначать наступника? Нещепленим заборонено. У Мелітополі без сертифікатів вакцинації більше не пускають у маршрутки. Чи наслідуватимуть цей приклад інші міста? Невеликовна загроза в Україні підтвердили поліоміеліт у нещепленої дівчинки. Чому вакцинація проти небезпечної хвороби пробуксовує? Без сантиментів. У Херсоні від газопостачання відключили лікарню, яка не мала боргів. Як виходять зі скрути медики і чому їх навіть не попередили? Кримінальний бум. Кількість вбивств у США сягнула історичного рекорду. Чому статистика така шалена і які шанси її виправити? У Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події сьогодні розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Рада без голови Дмитра Разумкова таки відправили у відставку. Офіційно йому закидають порушення регламенту. Цікаво, що голосів самих лише слуг за звільнення не вистачило б. І їм, окрім депутатських груп, підставила своє плече Батьківщина. Хоча раніше вони запевняли, що не підтримують цього рішення. Тож сам Разумков після голосування навіть пожартував про широку коаліцію СНБ. Як відбувалася відставка Разумкова і хто претендує на його крісло, окрім Стефанчука? Про все це розкаже Ксенія Барвіненко. Ще якихось 2 роки тому. Разумков Дмитро Олександрович, голова партії «Слуга народу». А вже сьогодні... Дмитро Олександрович, на мій погляд, відступив від загальних принципів і більше не є членом нашої команди. Слуги згадали всі гріхи Разумкова. І не голосування за санкції на Радбезі, і не призначення голови апарату парламенту. Чому ви не підтримували санкції на Раді національної безпеки та оборони? Чому одні комітети отримували висновки швидше, і їх закони завжди потрапляли в порядок денний, а інші комітети були відкинуті буквально на маргінес? Та офіційна причина відставки Разумкова – порушення регламенту. Щоправда, деякі члени монобільшості трактують це доволі своєрідно. Будучи спікером, неодноразово, коли чули, коли колеги от цієї фракції, ображали президента, депутатів, ви мали реагувати, робити їм зауваження, вмикати мікрофон, але жодного разу ви не зробили жодного зауваження, не припинили ці порушення. А от інші фракції оцінили роботу Разумкова краще, ніж його команда. Він намагався зберегти мінімальну незалежність українського парламенту. Був діалог. Тому що навіть найважчі часи, коли почався коронавірус, ми всі збиралися у голови парламенту і знаходили компроміси. І приймали закони швидко, якісно і для народу. Сам Разумков нагадав слугам принципи, з якими вони тоді ще разом ішли на вибори. І про те, як цих принципів дотримуються. Принцип демократії, з яким ми йшли, право народу, став принципом влади більшості. Принцип верховенства права та закону став змінений на політичну доцільність. Принцип права на власну позицію та свободу слова змінив принцип «хто не з нами, той проти нас». А принцип, що офшори для влади – ганьба, став принципом «нічого страшного, у кожного ФОПу вони є». Ви вже дійшли до ручки. Бо ви вже почали поїдати, слуги народу, один одного. Ви вже не можете зупинитися. Ми вас в наступному парламенті не побачимо, слуги народу. Дмитро Олександрович, до зустрічі в новому парламенті. Відставку Разумкова підтримали 284 народні депутати. І знову голосів самих слуг не вистачило. Тож «за» їм докинули і депутати груп «Довіра» та «За майбутнє», і частина «Голосу». Іронія ще й у тому, що нардепи від «Батьківщини», які хотіли бачити Разумкова в наступних скликаннях, також підтримали його звільнення. Але там пояснюють, голосували через безвихідь і тим самим хотіли допомогти Разумкову.
Ні Розумков, ні хто б найгеніальніший, хто б не сів це крісло, до тих пір, поки цим парламентом керують з Банкової, цей парламент вже є недієздатний. І тому єдиний шлях цього парламенту – це на перевибори. Та які б гріхи не приписували слуги Разумкову, він покидає залу під оплески. Аби стати головою парламенту, Разумков вийшов із фракції монобільшості. Та чи залишиться позафракційним депутатом і надалі, не зізнається. Я буду будувати команду і всередині парламенту, я сподіваюся, знайдуться такі люди, і поза парламентом. На пенсію я точно не збираюсь, здоров'я мені дозволяє. Я буду рухатись вперед. Раніше всі що казали? Казали, що з голови Верховної Ради ніхто не ставав президентом. Ну, цей запобіжник ми сьогодні прибрали. Крісло ж голови недовго залишиться порожнім. Туди слуги хочуть призначити віце-спікера і донедавна представника президента в парламенті Руслана Стефанчука. Є й альтернативні кандидатури. Позафракційний Гео Лерос, Ярослав Железняк від «Голосу» та двоє від ЄС – Яна Зінкевич та Олексій Гончаренко. Та, звісно, найбільші шанси у Стефанчука. В цій ситуації керування, класичного керування парламентом, його не буде. Це буде така проміжна структура. У нас не буде парламенту. У нас так само, як уряд став філіалом Офісу Президента, так само і парламент стає філіалом Офісу Президента. Просто йому будуть спускати завдання, і він буде штампувати ця монобільшість. Буде просто штампувати ті рішення, які їм будуть давати з Офісу Президента. Депутати намагалися призначити Стефанчука головою одразу після відставки Разумкова. Та не вклалися в час. Тож фінальне голосування за нового спікера буде завтра. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Поки у парламенті вирішували кадрові питання, неподалік під Кабміном зібрався мітинг. У Всесвітній день за гідну працю тисячі представників профспілок вийшли на акцію. Чого хотіли від влади, розкаже Василь Бугайчик. Юлія працює головною медсестрою у Харкові. Сьогодні приїхала, подолавши 500 кілометрів, до Києва. А все тому, каже, що умови в її дитячій лікарні вже не сила терпіти. Стаціонари намагаються вбити. Я представник стаціонару. Ми нікому не потрібні. У нас немає недостатньо ліків. У нас немає коштів заплатити людям гроші. Ми не можемо надати на даний момент гідну допомогу людям. Разом із нею близько 200 колег із профспілки медичних працівників. Вимога до влади єдина. Хотілося б гідне фінансування. Це єдине вимога. Зарплату, гідне життя, роботу, зарплату, гідне життя. Вимагають підвищення стипендій не за рахунок зменшення кількості студентів, а щоб це було реальне підвищення зарплати за рахунок бюджету. На мітингу близько 40 різних профспілкових галузей. Мітингарі кажуть, їхні права намагаються звузити. Але тоді профспілки просто не зможуть захищати права працівників. Ми вимагаємо збільшення мінімальної заробітної плати і мінімальної пенсії. І ми знаємо, що сьогодні є резерви, щоб це зробити. Робиться все, аби відсторонити профспілки від вирішення участі у трудових спорах з роботодавцем. І робиться абсолютно все для того, аби обескровити профспілки. Підтримали мітингарів і депутати від опозиції. Наша команда сьогодні підтримує людей, які власть вимушує виходити на вулиці, виходити на соціальні протести, для того, щоб захищати своє право жити в країні, де вони потрібні і де вони будуть заботитися. Все, що не протирічить законам фізики, якщо є політична воля, то влада завжди може зробити. А якщо є бажання говорити, надавати причини, чому не зробити, то можна привести їх дуже-дуже багато. Ви будете впливати на цю ситуацію? Будемо намагатися, звичайно. Близько 5 000 мітингарів простояли перед Кабміном до обіду. Зрештою, представників профспілок запросили в уряд на обговорення законопроєкту. Якщо ж профспілкові вимоги влада не буде виконувати, то люди обіцяють влаштувати широкомасштабні акції протесту по всій території України. Василь Бугайчик, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер».
Голові Укрексімбанку Євгену Мецгеру вручили підозру. Для цього правоохоронці приїхали до нього додому. Також підозру отримав керівник департаменту інформполітики цього банку Володимир Пікалов. Обидва фігурують у справі про напад на журналістів. Як повідомила речниця столичної прокуратури Надія Максимець, нині поліція з'ясовує ім'я третьої людини, яка відбирала камеру. Мецгер розмістив фото підозри у себе на сторінці у Фейсбуці. Ще раз попросив вибачення. Запевнив, що співпрацюватиме зі слідством. А я нагадаю, що на журналістів напали у понеділок під час інтерв'ю із головою Укрексімбанку. У них силою відібрали камеру та намагалися стерти записи. Немає ковід-сертифікату, йдіть пішки. У Мелітополі запровадили жорсткі транспортні обмеження. Міські маршрутки відтепер їздять лише у години пік. І потрапити в них можна лише із ПЛР-тестом або сертифікатом про вакцинацію. Люди від таких інновацій, м'яко кажучи, не в захваті. Від сьогодні проїхатись Мелітополем – неабияка проблема. Єдиний міський транспорт тут – маршрутки. Тепер вони курсують лише за графіком. Уранці – від 6 до 9 та увечері – від 4 до 7. На роботу я розумію, можна приїхати, маршрутка з 6 до 9. Як уїхати нам з роботи після 20 годин? Коли городські власті прийняли, що маршрутка буде ходити до 19 годин. Однак і це півбіди, кажуть місцеві жителі. Зайти до автобуса відтепер можна лише за наявності ПЛР-тесту або ковід-сертифікату. Водії від такого теж не в захваті. Телефони в лицо і бумажки. Я що успіваю просмотрети це все? Я просто фізично не можу. І відривають двері. Люди, їхати треба. Посмотрите, всі остановки забиті є. Людьми, а автобусів немає. Чимало водіїв сьогодні просто не вийшли на маршрути. А все тому, що не мають того ж таки сертифіката про щеплення. А отже, і дозволу на роботу. От тут завжди у нас куча всяких маршруток. Я от вийшла із-за угла, смотрю, я в шокі, звісно, що немає ні єдиної маршрутки. Ні єдиної. Такого ще у нас ніколи не було. Містяни впевнені, такі обмеження призведуть до транспортного паралічу. Значить, не поїде бабушка. Ну, так пусть йде з претензією, ви знаєте, куди, да? Дорогу показати чи адрес дати. От і все. Усі претензії людей до міської влади. Та чиновники твердять, такі обмеження зумовлені різким зростанням кількості інфікованих. Ми це все розуміємо і нам дуже, ну, не хотілося б цього робити. Але ми на стороні медиків, тому що сьогодні любой заболевший в місті Мелітополі, не найдя можливість отримати медицинську допомогу, останеться сам з собою. Тому що важливіше – здоров'я чи неудобство? За словами медиків, у ковідних відділеннях міста 350 ліжок. Вільних майже немає. Пацієнти вже лежать навіть у коридорах. Міста підготовлені для поступлення. Сьогодні у нас йде прийомний день. Палата у нас змішана. У нас немає жінських і мужських, і нехватки немає. Тож лікарі такі обмеження підтримують. Я, як житель Мелітополя, як епідеміолог, зробила б ще жорстче на сьогоднішній момент. Тому що я бачу, як працюють наші госпіталі, я бачу, як працюють наші врачі-інфекціоністи, практично без вихідних круглосуточно. Скільки триватимуть карантинні обмеження, чиновники не прогнозують. Усе залежатиме від показників захворюваності. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Загалом вже майже половина регіонів України зараз у помаранчевій зоні. Цифри ковідної статистики зростають щодня. За останню добу понад 15 тисяч випадків ковіду. Одужало утричі менше. 341 людина померла. Найгірша ситуація на Буковині, у Луганській, Харківській та Сумській областях. Повністю вакциновані станом на зараз майже 6 мільйонів українців. Місяць на щеплення дали освітянам та чиновникам. За наказом МОЗ, вакцинація для них тепер обов'язкова. Після 7 листопада працівників шкіл, дитсадків та органів влади, які не пройшли імунізацію від ковіду, відсторонять від роботи без збереження зарплати. І доки українців вмовляють вакцинуватися хоча б однією дозою, європейцям колотимуть вже третю. Агенція ЄС із лікарських засобів рекомендує людям щепленим Pfizer-ом та Moderna-ю так зване бустерне щеплення. Кому, коли і навіщо радять робити цю додаткову ін'єкцію, розкаже Тетяна Логунова. Британка Маргарет Кіннан була однією з перших людей у світі, які вакцинувалися проти коронавірусу. Стандартні дві дози жінка отримала ще у грудні минулого року. А два тижні тому пані Кіннан зробила і третю ін'єкцію, щоб посилити імунний захист організму.
Коли зробив щеплення, відчуваєш себе іншою людиною. Складно описати ці почуття. Ти щасливий, бо знаєш, що імунізація допоможе тобі й іншим. У Великій Британії ревакцинацію проти коронавірусу нині пропонують людям похилого віку та представникам інших груп ризику. Так само і в Сполучених Штатах. А от у Ізраїлі третю бустерну дозу радять усім жителям країни старшим за 12 років. Свою позицію щодо ревакцинації нарешті узгодили і експерти Європейського Союзу. Регулятор рекомендує дозу номер 3. Передусім людям із ослабленим імунітетом, які зробили ін'єкції МРНК препаратами Pfizer та Moderna. Бустерне щеплення вони можуть отримати вже за місяць після введення другої дози. Трохи пізніше ревакцинуватися можуть і всі інші жителі країн ЄС старші за 18. Щодо Модерни рекомендації поки що немає. А от імунізованим Файзером радять витримати між другою і третьою дозами щонайменше півроку перерви. Мета ревакцинації – підтримка імунного захисту організму на високому рівні. Дослідження показують, що, наприклад, ефективність вакцини Pfizer істотно знижується вже через півроку після імунізації. Третя ж доза знову підвищує рівень антитіл. У ревакцинації є й немало опонентів. Всесвітня організація охорони здоров'я ще на початку осені закликала запровадити мораторій на бустерні дози і направити якомога більше вакцин у бідні країни з низьким рівнем імунізації населення. Але до закликів ВООЗ, вочевидь, ніхто не дослухався. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». В Україні офіційно підтвердили випадок поліоміеліту. Захворіла дитина з села біля Рівного. Їй лише рік, 4 місяці. Щеплення батьки дівчині не зробили. Родина ця багатодітна і після перевірки вірус виявили в інших малюків. Чи означає це, що поліоміеліт – хвороба, яку побороли у світі, повернулася в Україну? Розпитала Сніжана Сидорук. До цієї лікарні у Рівному дівчинку привезли ще на початку вересня. Їй трошки більше року. Малеча, кажуть лікарі, не могла ходити. У неї паралізувало ніжки. Недуга не піддавалася лікуванню, тож медики запідозрили поліо. Гострий в'ялий параліч. Ми проводили всі необхідні дослідження і були відправлені аналізи. І потім дитина через 3 тижні була виписана додому. І вже з позитивною динамікою. Підтвердили не факт того, що дитина має дериват вакцинного штаму поліовірусу другого типу. Це означає те, що є вакцинні штами, які циркулюють і не наносять шкоди жодної, якщо необхідна кількість населення вакцинована. Дівчинка не була вакцинована, кажуть медики. Тепер на неї чекає довготривала реабілітація. У родині ще 9 дітей. І небезпечний вірус виявили у 7. У них винайдені аналогічний штам поліовірусу другого типу. Ну, принаймні, вони зараз почуваються здоровими. Якщо захворіла ця одна дитина, має такі ознаки, зазвичай параліч трапляється у однієї дитини з 200, яка має цей вірус. Тобто ми можемо говорити, що вірус циркулює. Епідеміологи почали розслідування. У селі, де сталося інфікування, вже взяли проби води і ґрунту. А в місцевій школі всіх невакцинованих учнів відправляють на дистанційне навчання. Не потрібно ділити дітей на щеплених, не щеплених. Через те, що, наскільки відомо, якщо є щеплена дитина, вона може бути, якщо й не хвора, але переносником хвороби може бути. Поліоміеліт – інфекційна хвороба. Заразитися можуть і діти, і дорослі. Найчастіше через брудні руки, їжу та воду. Ліків від цієї недуги не існує. Тож єдиний шлях – убезпечитися щеплення, пояснюють епідеміологи. Вакцини в Україні достатньо і вона безкоштовна. Маємо в наявності живу вакцину ОПВ, це 10-дозна вакцинка, яка зберігається при температурі 2,8 градусів. Так само ми маємо інактивовану вакцинку, це поліо. 6 доз вакцини формують стійкий імунітет до поліоміеліту на все життя. Проте батьки не поспішають вакцинувати своїх дітей, особливо малюків до року. По Україні ми маємо 53% за 8 місяців, а в нас 49%. Звичайно, це показник низький. Справа в тім, що ця епідемічна ситуація щодо
коронавірусної інфекції, вона трошки цьому і посприяла, що населення боїться робити щеплення. Без належної вакцинації, кажуть фахівці, Україна може знову опинитися на порозі спалаху поліо. 6 років тому цю недугу наледве вдалося вгамувати на Закарпатті. Тоді там захворіли 2 дітей. Епідзаходи для зупинення інфекції тривали понад 2 роки. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Першу у світі вакцину проти малярії схвалила Всесвітня організація охорони здоров'я. Препарат почали розробляти ще у 1987 році, а перші масові випробування провели 4 роки тому. За даними ВООЗ, вакцину треба вводити 4 рази, а її ефективність лише 30%. Та й вона зникає за кілька місяців. І навіть попри це, як кажуть науковці, препарат врятує від смерті сотні тисяч дітей в Африці. Ми давно сподівалися на появу ефективної вакцини проти малярії, а тепер, вперше в історії, маємо такий препарат, і він рекомендований для широкого застосування. Ця новина дає промінь надії для цілого континенту. Наші діти зможуть вирости у дорослих продуктивних людей. Лікування холодом примусове і без попереджень. У Херсоні відключили газ у лікарні. Пацієнти і медики мерзнуть, немає навіть елементарного гарячої води. Чому так сталося і коли в лікарні потепліше, дізнавалася Марина Михайловська. Ось уже декілька днів, як котельня обласної лікарні в Херсоні не працює. Немає газу. Тут ви бачите задвіжечка, яка пломбірована, от є номер пломбочки. У неонатологічному відділенні, де лікують немовлят, неабияк занепокоєні, адже для їхніх пацієнтів тепло в палатах життєво важливе. На даний момент в приміщеннях 16-18 градусів тепла, от в день світловий, вночі холодніше, звичайно. Ми стараємося електроприборами 20-22 градуси нам вдається. Ми використовуємо електроприбори, використовуємо грілки для зігрівання. Ну і тепліше одягаємо. Без опалення всі 9 корпусів лікарні, зокрема операційні та реанімація. Немає елементарного гарячої води. Аби підготувати пацієнтів до операції, персонал гріє воду в чайниках і кастрюлях. Керівництво медзакладу каже, газ відключили неочікувано. Боргів не мали, договору ніхто не розривав. В суботу вони приїхали і в суботу вони виповнили опломбіровку водних узлов учету. Мы могли не пустить, но смотрите, в чем происходит, если они нам не здесь закроют, то по сетям есть дальше задвижки. Газ до лікарні постачала компанія «Укргазресурс». На наш запит там відповіли, адміністрація медзакладу порушувала угоду. Впродовж півроку перевищували допустимі обсяги споживання газу. Тож, пишуть, діяли відповідно до правил постачання природного газу. Тим часом голова Херсонської облради, який підпорядковується лікарні, переконаний – справа у зростанні вартості газу та вважає дії постачальника незаконними. Тим більше, що той обслуговує понад 10 бюджетних закладів всієї області. Вони повинні за 30 днів, вони можуть розторгнути договір. І якби вони це зробили, що вони там 1 вересня повідомили нам про те, що ми вам не будемо поставляти по цій ціні. Ця ціна неприйнятна. Ми за цей місяць, який відбувся, ми провели тендерну процедуру. З'ясувати ситуацію чиновники просять і СБУ, і прокуратуру, і поліцію. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. За статтею 356 Кримінального кодексу України – це самоправство. Санкція статті передбачає покарання від сплати штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до арешту на строк до 3 місяців. І доки на несумлінного постачальника шукають управи, лікарня оголосила тендер на закупівлю природного газу. Проте в медзакладі побоюються, що охочих забезпечувати паливом за ціною меншою, ніж 35 гривень за куб, може не знайтися. Та поки всі процедури триватимуть, пацієнтам і персоналу доведеться мерзнути. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Херсон. 2 мільярди гривень на стримування тарифів. Київрада збільшила статутний капітал «Київтеплоенерго», і завдяки цій дотації комунальники зможуть не підвищувати тарифи попри зростання цін на газ. Так кажуть міські депутати. А кияни, відповідно, не переплачуватимуть за тепло та гарячу воду.
Как минимум до конца этого года есть огромная вероятность того, что тарифы не будут повышаться как на горячую, так и холодную воду. Остановки тенденции роста тарифов, прежде всего на тепло, горячую воду, электрическую энергию, а в том числе в дальнейшем и снижение их, является вариант это добычи собственного природного газа в Украине нашим коммунальным предприятиям. Двоє українців загинуло в аварії у Польщі. Трагедія ця сталася в місті Катовіце. Авто, у якому були громадяни України, з невідомих поки причин з'їхало із траси і зіткнулося з деревом. Ще одна ДТП сталася напередодні ввечері. Машина, за кермом якої був українець, врізалася у захисний екран уздовж дороги. Водія у тяжкому стані доправили у лікарню, і МЗС України цю інформацію зараз перевіряє. Виписав штраф за неправильну парковку порушнику і опинився у лікарні зі струсом мозку. Минулого тижня у столиці побили інспектора з паркування. Тож вже цього тижня до його колег вирішили приставити охорону. Як почувається зараз потерпілий і де його кривдник, а також чи часто ті, хто мають стежити за порядком, стають жертвами порушників? Дивіться. Струс мозку, забої, зламаний ніс. І все це Сергій нажив на роботі. Він інспектор із паркування. Зробив водію зауваження за неправильну парковку і отримав кулаком в обличчя. Коли він мені ніс перший удар, мене кров почала заливати моє обличчя. І, ну, око я вже не сильно добре бачив. Ну, я дістав, у мене був газовий балончик, і я почав пшикати. Ну, це єдине, що я робив. Сам конфлікт розгорівся на рівному місці. До Сергія підійшла жінка і попросила про допомогу. Її машину підпер легковик, тож він, як інспектор, склав на порушника постанову про штраф. Почав знімати на свій телефон, вимагати питати, хто я такий. Я йому показав своє посвідчення та представився. Потім він поїхав з того місця. Через деякий час повернувся і продовжив конфлікт і почав наносити мені удар. Це парковка в центрі міста, де днями побили інспектора. Але зауважу, місць для правильного паркування тут небагато, і усі вони зазвичай зайняті. Хоча, звісно, це ніяк не виправдовує порушника. На нього чекає два покарання – штраф за неправильно залишену машину і до 5 років обмеження волі за побиття інспектора. Поліція зараз розслідує цю справу і розповідає подробиці. Виявляється, чоловік порушує правила не вперше. Його автомобіль евакуйовували двічі. Щоправда, до рукоприкладства ще ніколи не доходило. Буває мирно все, як то кажуть, поспілкуємось і все обходиться. Буває, що на таких підвищених тонах розмова, але потім все-таки знаходимо якусь істину і, як правило, стараємось посміхатись. Це більш додає комунікації. Достатньо небезпечно. Чому? Бо, ну, я ж скажу, по-різному люди реагують. Є дуже неадекватно реагують. У Києві всього 25 інспекторів із паркування. І після побиття Сергія їм вирішили надати муніципальну охорону. Щоправда, не всім і не всюди, а в найбільш небезпечних локаціях, де конфлікти виникають найчастіше. Приміром, ось тут, на Бесарабській площі. Це, безумовно, надзвичайна подія і винятковий, слава Богу, випадок. Тобто такого не траплялось раніше. І, безумовно, після цього ми, по-перше, підсилимо патрулювання інспекторів нашими колегами з муніципальної варти. А Сергія, який тиждень лежав у лікарні після спілкування з водієм, уже виписали. І незабаром він повернеться на роботу. Я 2,5 роки працюю, я вже дуже багато постанов виніс. Ну, в багатьох таких скрутних ситуаціях на роботі, але, ну, і за одного якось неадеквату все кидати. Ну, я не з таких людей, у нас не такий настрій в колективі. Оксана Мурашова, Василь Міновщиков, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер». Як звільнити місто від заторів? Бо вже зараз у Києві більше 1 мільйона машин. У столиці представили цілий план дій. По-перше, планують облаштувати ще 50 кілометрів смуг громадського транспорту, а самі тролейбуси та автобуси зроблять комфортнішими, аби навіть затяті водії обирали громадський транспорт, а не власне кермо. По-друге, у Києві хочуть облаштувати цілу систему так званих перехоплювальних паркінгів. Це коли автомобіліст може залишити своє авто і пересісти, приміром, у метро.
Загалом таких паркінгів має бути 12, і 5 із них вже працюють. Особливості переваги цінової системи, тому що паркомати у вас знаходяться в руках. Це ваш смартфон, на якому ви можете без готівки оплатити в будь-який момент паркування вашої автівки. Ви можете подивитись наступні паркомісця, де вони вільні. Ви можете подивитись, де наступні парковки. Українська відтепер офіційна мова одного із регіонів Бразилії. Йдеться про муніципалітет Пруденополіс, який є містом побратимом Тернополя. Законопроект авторства віцепрезидента Світового конгресу українців Віторіо Соротюка прийняла місцева влада, чим прирівняла українську мову до офіційної португальської. Пруденополіс називають українською столицею Бразилії, адже 75% його населення – це вихідці із Тернопільщини. Ненависть, нетерпимість і політичні чвари. Що саме провокує сплеск вбивств в США? Про це після реклами. Дочекайтеся. Підняти з попелу. На Одещині відновлюють згорілий восени храм. Із чого почали ремонт та коли правитимуть служби? Про це далі. Храм Святого Духу в селі Іванчанка горів наприкінці вересня. Вогонь знищив ікони, меблі, вівтар. У підпалі зізнався місцевий школяр. Моя версія така, мабуть, він розлився, що там грошей не оказалось, і поджог. І ущерб великий, тому що це все, всі ці ікони були куплені на людських грошах. Тобто. І, звісно, для нас це дуже велика втрата, тому що нас все зараз по-новому зробити. Ущент вигорів нижній храм, де проводили служби. Тож громадські активісти почали шукати, хто може допомогти відновити будівлю. Звісно, це було великим ударом для місцевої спільноти. В першу чергу, якби ми зібрали фракцію «Опозиційна платформа за життя» і прийняли таке рішення, о тому, що ми повинні допомогти нашим храмам православним. Дуже швидко відкликнувся наш руководитель фракції, князь Аршалусович Хачатрян і Ніколай Іванович Скорік. І от сьогодні ми тут, ми закупили матеріали практично для того, щоб можна було аж штукатурити і аж поклевати цей храм і проводити в ньому службу. В першу чергу 60 тонн піску привезли, 2 поддони цементу, 2,5 тонни ізвісті негашеної. Найголовніше, що люди звернулися, ми услышали і допомогли зі своєї сторони. Максимально, що могли, ми зробили, тому що церква – це найголовніше для душі людини. І вже наступного тижня в храмі розпочнеться перший етап ремонтних робіт. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Газова лихоманка. Після кількох поспіль цінових рекордів вартість газу у Європі обвалилася одразу на 700 доларів. Із майже 2000 до 1250. Сталося це після заяв керівництва Росії. У Москві пообіцяли рекордно збільшити поставки в обмін на швидку сертифікацію «Північного потоку-2». Водночас Європа активно шукає альтернативи природному газу, приміром, водень. В Україні саме завершили цикл випробувань із залученням європейських експертів. Чи вдався цей експеримент, дізнавався Даніл Снісар. Потяги, автівки, гаряча вода та навіть опалення міст. І все це на водні. Гідроген, як вид пального, поступово замінює газ в Європі. Водород, он является основным газом, которым должен замениться природный газ по всем решениям, которые принимаются в Европе. Конечно, и для конечных потребителей есть своя польза, особенно в том, что выбросы CO2, выбросы продуктов сгорания, они намного меньше, так как при сгорании водорода возникает условно водяной пар. Так что там есть вот этот позитив. А так водород, в принципе, он является как бы новим видом енергії для всіх потребителів. І за Україною у європейській стратегії Green Deal не остання роль, бо за висновками європейських фахівців, водневий потенціал у нас великий. Нині наймасштабніший в Україні водневий проект реалізує регіональна газова компанія. Свої дослідження РГК проводить на 5 спецполігонах – у Волинській, Івано-Франківській, Житомирській областях, а також у Дніпрі і Харкові. Газовики разом з науковцями вивчають вплив водню на існуючу газорозподільну мережу. Вперше в Україні заводи RGC Production виготовили газову техніку, готову працювати із водним. І це відкриває українському обладнанню європейські ринки. Були деякі моменти технічні, ми їх, скажімо, вирівняли. Та ми владнали все технологічно і технічно, змінили деякі конструктиви, змінили підхід до комплектації, до регулювання, до налаштування. Окрім цього, у нас стоять потужні лазерні установки, у нас стоять
потужні установки для гнуття металу. А сьогодні про результати випробування газоводневої сумішу говорили вже у столиці на конференції. Експерименти називають позитивними. Результати тестів обладнання отримали високу оцінку авторитетної міжнародної компанії «Бюро Veritas». Всі ці випробування проводяться відповідно до затвердженої методики, яка розроблялася провідними науково-дослідними інститутами України. Тобто безпосередньо наші фахівці виїжджали на ці 5 полігонів з високою долею ймовірності дані випробування успішно пройдено. При цьому фактично архітектуру мереж ми не змінювали, тому що принципово важливо отримати результати при тій конфігурації, яка є на сьогодні. Усі тестовані моделі шафових газорегулюючих пунктів RGC Production успішно пройшли повний цикл водневих випробувань і готові до роботи з газогідрогенними сумішами з 20-відсотковим вмістом водню. І це перше газорозподільне обладнання українського виробництва, яке може безпечно доставляти паливо до споживачів. Даніл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці, телеканал «Інтер». На Східному фронті сьогодні несподіване затишшя, принаймні від початку доби обстрілів поки що не фіксували. Утім, помітили ворожий безпілотник поблизу українських позицій на Луганщині, а це порушення мінських домовленостей. Тож наші бійці напоготові, каже Руслан Сміщук. Донецький степ, окопи та місцева фауна у них – це передові позиції відносно неподалік непідконтрольної Горлівки. Так, у нас кожну ніч є, скажімо так, війна, нас обстрілюють, ми даємо адекватну відповідь на їхні постріли. Іншого вибору у нас немає, у нас дуже маленькі дистанції, щоб не давати відповідь. Утім, нас ці позиції зустрічають тишою. Боєць Михайло, який супроводжує нашу знімальну групу, ніби перепрошує за те, що наразі ворог не стріляє. Це ізрідка буває, чесне слово, ізрідка. Таку пору, ну, днем, що це, буває, що вони, ну, не стріляють, ну, ізрідка буває, що, якщо вони вже стріляють, то вони хорошо стріляють. Бувало, що ми працювали, то, ну, облаштовували свої позиції, це, вони до нас стріляли вогами, РПГ сюди до нас прилітало. Наш новий знайомий – житомирець зі східним корінням і екзотичним ім'ям – Мірадж. Довго звикали до такого імені. До Мірадж, попри свій вік, завзятий, досвідчений воїн. У 18-му зазнав тяжкого кульового поранення в плече. Довго лікувався, відновлював моторику та функціональність руки. Поначалу я хотів вже, ну, у мене рука практично не працювала. Я думав, що, ну, це вже все. Я відказуюся віри, що в мене щось вийде. Але у Львові зробили чудо, як кажуть. Вони мені сильно допомогли, от я зараз має можливість далі служити. Щоб підтримати Міраджа в депресії, друзі зареєстрували його учасником ігор нескорених спортивних змагань для військових із бойовими травмами. Ігри для хлопця стали ефективною психологічною реабілітацією. Після того ранення я б не хотів, ну, спортом взагалі вже не було бажання і сил на то все. А коли поїхав туди і побачив, що там є хлопці, ну, з більшими проблемами, то якось я задумався над тим і почав, я кажу, жити далі. Нині Мірадж з побратимами готуються до нової фронтової зими. Невдовзі листя опаде, збільшиться зона видимості, а отже і калібри. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер». Кримінальна Америка у США спостерігають найбільше за всю історію країни зростання кількості вбивств. Чому відбувається цей сплеск, наскільки все серйозно, дізнавався Дмитро Анапченко. Преса завжди писала, мовляв, гірш, ніж на початку 2000-х, у Штатах не було ніколи. Тоді і справді. За один тільки рік, з 2000-го по 2001-й, кількість вбивств зросла на 20%. Але тоді на статистику дуже вплинув теракт на вежах-близнюках. Його жертв теж зарахували до числа вбитих. А зараз і без жодних терактів цей невтішний рекорд побито. Свіжа поліцейська статистика. Оприлюдніть її в Штатах часто із запізненням. Все ж таки службова інформація, тут її теж не поспішають розголошувати. Свідчить, що за один тільки рік. Із 2019 по 2020 кількість вбивств в країні зросла на третину. Це найбільше за останні 100 років. По суті, за всю сучасну історію України. Цифри безжальні. Кількість вбивств майже 8 на кожні 100 тисяч жителів. Для порівняння, в Україні, якщо вірити даним МВС, це менш ніж 3 вбивства на 100 тисяч населення. Тобто в нас майже втричі спокійніше, ніж зараз у Штатах. І різке погіршення криміногенної ситуації в Америці стало гучною новиною для країни.
What the hell is going on here? Що відбувається? За словами експертів, на це вплинуло кілька чинників, які збіглися в часі. Економічний занепад через ковід, зростання кількості зброї в людей. Той факт, що через пандемію із в'язниць випустили злочинців, а ще скорочення бюджетів поліції. Defund police. Позбавте поліцію грошей, постійно скандували учасники акції протесту після вбивства Джорджа Флойда. І в багатьох містах, контрольованих демократами, це і справді зробили. Як наслідок, за рік в Америці стається до 20 тисяч вбивств. До того ж, злочинність зростає пропорційно по всій країні. Лише у двох провінційних штатах та на засніженій Алясці ситуація поліпшилася. У решті штатів кримінальний бум. У соціологів та психологів є ще одне пояснення. Зростання злочинності безпосередньо пов'язане із поглибленням розверту в країні. Розділенням через політику, через колір шкіри, ненависть, нетерпимість, політичні чвари, цього щороку дедалі більше, якраз і спричиняють цей сплеск злочинності. Додайте до цього зростання безробіття через пандемію і невпевненість у завтрашньому дні, яку всі ми відчуваємо. Соціологи давно вже говорили, розрив між білою і чорною, багатою і бідною Америкою, між тими, хто за Трампа, і тими, хто за Байдена, зростає просто катастрофічно. А тепер ці політичні і соціальні тенденції відчутні вже й на вулицях, коли запобіжників практично немає, а жертв через нетерпимість і ненависть дедалі більше. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». У пошуках порятунку. Подробиці продовжують тему медичного туризму. У попередньому сюжеті ми розказали про які послуги, по які послуги іноземці їдуть в Україну. А сьогодні йтиметься про українців. Які хвороби вони їдуть лікувати за кордон, розкаже Олена Логінова. Медичний туризм або лікування за кордоном. Іноземці їдуть в Україну, бо дешево та якісно. А українці здебільшого, коли вже немає іншого виходу. Якщо є такі хвороби, які потребують більш сучасного, інноваційного лікування, діагностики, які в нас, на жаль, ще відсутні, ці пацієнти вимушені виїжджати за кордон. Щороку понад 100 тисяч українців рятуються в іноземних клініках. Онкологія, нейрохірургія, важка реабілітація та рідкісні генетичні захворювання або високоточна діагностика. Виїхати на лікування змушена була і Віта. Із нею ми спілкуємося відеозв'язком, бо жінка зараз живе в Одесі. Там 5 років тому почула страшний діагноз – рак. Я одразу зіткнулася з тим, що у нас не було адекватного обслідування і не було адекватного лічення предложено. Мій діагноз – це нейроендокринна опухоль. И это такая разновидность рака, которая очень медленно развивается, но она плохо поддается лечению и плохо диагностируется. Спершу точну діагностику, а потім лікування Віта пройшла в Туреччині. Нам там предложили очень хорошее новаторское лечение. И сейчас вот у меня получилось так, что турецкие врачи откатили вот мое заболевание на 5-6 лет назад. Є надіжда навіть злічитися повністю. Туреччина – один із центрів медтуризму, але світовими лідерами є Німеччина та Ізраїль. Як організовують такі медичні тури, як підбирають фахівців і головне, чи доступно це для наших туристів, розберемо на прикладі Німеччини. Щороку сюди приїжджають більш як чверть мільйона пацієнтів за кордону. Усі найбільші німецькі клініки навіть мають спеціальні відділи по роботі з іноземцями. Пані Юта Маркус розповідає, майже 20% її клієнтів – українці. Завжди їхали і їдуть – це тяжкі пацієнти, від яких либо вже відмовились врачі і не пропонували якогось лікування у себе на родині. Головні напрямки – ортопедія, кардіологія і, звісно, онкологія. В Германії, звісно ж, принимают участие в лечении сразу несколько специалистов. То есть если мы берем, например, рак молочной железы, то там принимает участие в лечении и онколог, и мамолог, и радиолог, и терапевт, кардиолог. Організовують таке лікування за кордоном медичні туроператори. Один із таких – Михайло Берлін. Він якраз приїхав до Києва на профільну виставку. Каже, найперше, люди, які до них звертаються, мають знати, у кого вони лікуватимуться. Ми завжди відкрито говоримо нашим пацієнтам, кого ми пропонуємо, яких професорів, даємо послужний список. Ми працюємо конкретно з конкретними професорами. Тобто, якщо вони переїжджають в іншу клініку, то ми працюємо знову з цим професором. Ми не прив'язані до клініки. І одне з найпоширеніших запитань – ціна. Можна просто зайти на сайт,
все ответит на все вопросы, и плюс-минус стоимость лечения будет понятна. Можете себе представить, что прием профессора первый для знакомства может стоить 150 евро. А если с каким-то обследованием первоначальным, первичным, это може стоїти 250 євро. І навіть після від'їзду пацієнта додому зв'язок із лікарем у Німеччині не втрачається. Той і далі веде пацієнта. Олена Логінова, Тетяна Логунова, Юрій Романюк, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Лауреатом Нобелівської премії з літератури став танзанійський письменник Абдул Разак Гурна. Перемогу він здобув за безкомпромісне проникнення у наслідки колоніалізму і долю біженців у прірві між культурами та континентами. Так зазначили у комітеті премії. Гурна – це автор низки досліджень про сучасних постколоніальних письменників. Народився він на Занзібарі, а нині живе у Великій Британії. Популярність здобув як автор романів «Пам'ять про від'їзд», «Рай» і «Біля моря». Цей письменник – четвертий виходець із Африки, який став Нобелівським лауреатом із літератури. І за перемогу Гурна отримає 980 тисяч євро. Такі у нас сьогодні новини. Гарного вам вечора. Побачимось завтра.